Вінниця на тарілці. В центральному парку нестерпно пахне їжею. Її приємний аромат просто не дає зосередитись. Тут жарять, варять, парять, дегустують і дивують гастрономічними витребеньками. Гостей та жителів міста пригощають півсотні кухарів з 6 областей України – Києва, Одеси, Тернополя і, звісно, Вінниці. Цього разу Вінниця Фудфест зосереджена більше на дитячому меню, на здоровому харчуванні та на якихось унікальних продуктах. Враховуючи те, що у нас на території парку зараз знаходиться найбільша локація Дня Європи, відповідно, дуже велика кількість сімейної аудиторії та батьки приходять з дітьми відпочити. І, відповідно, вони хочуть щось смачного скуштувати, те, що не можуть скуштувати кожного дня чи кожного разу в Вінниці. У нас є дуже багато учасників з різних міст України, з Одеси, з Харкова, з Дніпропетровська, зі Львова приїхали учасники, з Тернополя, і, власне, з Києва та з Вінниці. Вже набагато більше учасників з Вінниці, ті, хто побачили минулих фестивалів, що це дуже класний, хороший івент для проведення сімейного відпочинку і для того, щоб зустріти своїми друзями, відпочити, отримати задоволення від споживання їжі, від слухання музики та, власне, спробувати Вінницю на смак. У фестивальному меню найрізноманітніші страви – стейки 10 видів, шашлик, чебуреки, вінницькі та галицькі ребра, іспанська випічка, млинці, солодощі, напої, вареники з качкою та журавлиним соусом та велика точка з морепродуктами. Але, як на мене, то коронна страва фудфесту – це равлики і жаб'ячі лапки. Зараз спробую. Дайте мені, будь ласка. Нагадую кролика чи курку. Цікаво, що жаб, які вже відклали ікру, не їдять, бо м'ясо тоді жорстке. Зі слів кухарів, аби приготувати жабу, потрібно взяти лапки, зняти із них шкіру, зв'язати їх і випікати, як відбивні, обвалявши у борошні і клярі. Але хтось полюбляє страв у сухарях, а хтось у сметанному соусі. Интересное блюдо у нас редко встретишь, поэтому захотелось попробовать. Очень приятно, что такое разнообразие разных блюд можно встретить на улицах нашего города. Схоже на кальмарів, але більш м'яке. Спочатку страшно, но попробуйте, більше не будете боятись. А тут відкривають секрети приготування страв молекулярної кухні. Готують детокс-напої, зокрема, морозиво. Мы делаем мороженое, но делаем его при людях. То есть людям интересно, как делается мороженое, как весь этот процесс проходит. Мы делаем полностью из натуральных продуктов. На самом деле основа – это молоко, сливки и сгущенное молоко. Вот и весь секрет. Но замораживаем его с помощью жидкого азота. И это вот выглядит эффектно. Польза в том, что наше мороженое приготовлено из абсолютно натуральных ингредиентов. Там только молоко, сливки и сгущенка. Немножко соли, ванильного сахара, но, как вы видели уже, оно замораживается прямо на месте с помощью жидкого азота. Свято шлунку триватиме до 22 години, але я раджу поквапитися, бо їжа просто тане на очах. І ще, ледь не забула, вперше за час проведення у Вінниці фудфесту за їжу можна розрахуватися банківською карткою.